Ця молода жінка повсякчас, ризикуючи власним життям, вивозить поранених із передової і надає їм першу медичну допомогу. Вона й сама дістала вже кілька контузій, та страшать її не вони, а дні, коли врятувати неможливо і доводиться втрачати. У продовженні циклу «Дівчата» історія фронтової лікарки Лесі Дрозд. Разом із нею день на війні провела Кіра Толстякова. Бігати, відтягувати, піднімати носилки 300-го, коли над головою розриває. Це не жіноча робота. Ну, зараз мені сказати, що Леся, йди, увольняйся, душа б дарватися сюди. Ну, як їм не помогти, цим хлопцям? Світлодарська дуга. Відносно спокійний на традиційно неспокійній ділянці фронту день. Знімання сюжету про медичку. Не спіши. Я така по житті. Аж раптом дзвінок із передової. Спецзв'язком повідомляють про поранених бійців. Алло! Наташа, відправ дві машини. Там троє! Там троє! Обстріляли позиції бригади. Керівниця медпункту швидко збирає все необхідне. Це буде один із тих днів, про які хотілося б забути. А починався він так. Зі знайомства з керівницею фронтового медпункту 1-го батальйону Лесею Дрозд. У мене є клятва Гіппократа, і я давала присягу Україні. Я медик. Адреналін і страх – це моє. Я себе знайшла в армії. Лесі 28, і вже 2 роки, як вона в армії. А про неї Леся мріяла ще зі школи. Я воєнних люблю. Я бачу форму, ну, нравиться вона мені. Красиво на людині. Тільки, щоб людина була, як людина. Хотіла носити форму, однак одягла білий халат, пішла слідом бабусі. З садика забирала до себе на роботу в лікарню. І мені давали халат, який був великий на мене. Я ходила голову доверху, всі думали, що я медик. Здобула диплом акушера-фельдшера. Працювала медсестрою в лікарні. Потім усе ж наважилася здійснити мрію. І подалася до Збройних сил. Мені подобається ходити в берцах з високо піднімутою головою. Своє псевдо Леся успадкувала від попереднього керівника медпункту. Капля, капелька. Її дівчат-підлеглих тут усі називають крапельками. Саме телефонує одна із них. Даня, зараз піднімемося. Форму міряти нову. Добрі новини для дівчат-медичок – новий однострій. Та ти що? Красота. Та ладно, мав другий. Аня, лагала. Та головне для неї – не однострій, а ці медичні торби, що завжди поряд із Лесею, на відстані витягнутої руки від її ліжка. Ну, це кілограмів 2-3. Приблизно. А це кілограм, верно, 20. Неї всюди. Це як реанімація. Із мобільною реанімацією не розлучалася вона і в грудні, в найстрашніші для Світлодарської дуги зимові дні. Коли були по нас, стріляли, дуже було страшно. Я чувствувала кожну свою клітинку, я чувствувала кожну жилочку, де кров текла. Як вона стукає мені в серці, і серце чувствувала, я в голові все чувствувала, і перед очима я побачила все своє життя. Було дуже страшно, коли хлопці, я їх всіх знаю і бачу, як вони йдуть туди. А потім чути по рації, що 300-ті, рве середини все. Хочеться все лишити, бігти туди і витягувати. Це фото облетіло в грудні всю мережу. Разом зі своєю крапелькою Леся ночує в медичному УАЗикові після евакуації поранених, аби бути готовими щосекунди мчати на передову. Не коли вивожу 300-ту, в мене немає такого, що я вже сьогодні не можу, я хочу спати. Нема такого. Я завжди на тривожності, знову їду. І скільки треба, скільки я вийду. І сьогодні один із днів, коли треба. Погані вісті з передової. 3 поранених армійців. Давай! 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 Давай!
можу достати. Віру, зайчику, Віру, котику, там третя жолик. Новини ще гірші. Поїхали. Постраждала санінструкторка, яка евакуювала одного з поранених бійців. Автівку поцілили протитанковою ракетою. Вона ж жива! Бігом всіх! Взяв! Держись себе в руках! За навичок! У кожного вдома хтось – жінка, мама, діти, внуки, всіх є. Усі кажуть, хочу повернутися живим. І ми стараємося, ми були живі, стараємося. Може, десь і не вийде, десь, може, наших можливостей вже не поможе нічого. Але ми стараємося. Санінструктор померла на наших очах. Шансів врятувати її не було. Ще один страшний день для Лесі. Двоє двохсотих, четверо трьохсотих. Надвечір вона здригається вже від кожного дзвінка. Страшно знову почути про поранених. Єдиний дзвінок, якого чекає – від чоловіка. Він теж служить у її бригаді. Хоча цього вечора так до Лесі і не доїде. Через обстріли. По нас почали приходи. Це приходи, це савушки. Я би не бажала вам полишатися сьогодні, на ніч. Нас тут буде дуже жарко. Упоратися з болем у такі пекельні дні Лесі допомагає коханий. Їх поєднала війна, познайомилися на полігоні. Та обидвоє мріють про мирне і щасливе життя разом. Я бачу себе дружиною, мамою, вдома. Кіра Толстякова, Денис Ярошенко, Олександр Аліфанов, програма «Вікна», СТБ. Аби боронити власну землю, їм часто доводиться жертвувати найдорожчим. Завтра – продовження циклу «Дівчата» – історія Лади Веденської. Жінки, чиї доньки ростуть без неї, поки їхня мама служить українському народові.